Доброго вечора, Ярослав Олександрович. Дякую за можливість спілкуватися в нашій студії. Знаю, що у вас зараз напружений графік роботи в зв'язку з призовом, який оголошено. Ви навіть з цього приводу зустрічалися з журналістами. Тому за ці 45 хвилин дякую від себе і від імені наших глядачів. Повернуся до призову. Він стартував нещодавно, але ви вже встигли почати відправку хлопців так у місця, де вони будуть проходити навчання, очевидно, потім і строкову службу. І йшлося в повідомленні, що ви навіть будете тестувати хлопців на ковід, аби уникнути розповсюдження інфекції в війську. Чи вдалося все так, як ви запланували? Насправді призов розпочався в березні місяці, згідно указу президента. Просто він був пролонгований в часі в зв'язку з карантинними заходами. Ми першу частину призову, тобто обстеження медичних призовників, засідання районних призовних комісій, які виносили рішення власне про призов, провели в березні-квітні місяці. Потім ми відтермінували відправки до війська в зв'язку з тим, що були введені карантинні заходи, не працювали жодні лінії сполучень, якими можна було доставляти призовників до військових частин і навчальних центрів. Не так працювали заклади медичні, де перед відправкою ми мали оглядати призовників. Тому мали двохмісячний перерив. За цей час ми більше займалися внутрішньою роботою, вивченням якостей призовних ресурсів. Проводили розшукові заходи частково. І от уже починаючи з 15 червня ми здійснюємо відправки до війська. Зараз всі призовні ресурси направляються безпосередньо до навчальних центрів, де вони спочатку будуть проходити підготовку власне до служби і звідти вже будуть направлятися безпосередньо в частини. Станом на сьогодні всі команди укомплектовані на 100%. Не було жодного зриву відправок. Всі команди доставлені до військових частин згідно плану. І на липень місяць маємо ще 2 неділі відправок. А в числовому вираженні це десь майже 40% залишилося планового завдання на цей призов. Тобто на призов весни 2020 року. Ярослав Олександрович, ви сказали, відсотковому відношенні виконано план, але не назвали в цифровому. Ця взагалі інформація може бути озвучена? Скільки хлопців було? Це не закрита інформація, тому що згідно постанови Кабінету міністрів, навантаження на нашу область, на Кіровоградську, визначено 710 призовників. Ми ці показники виконуємо, дотримуємося. Єдине, що можливо, ну, що характерно для нашої області, ми більше приділяємо уваги вивченню призовних ресурсів, оскільки область у нас в основному аграрна, районні центри розкидані, і на дослідження їх особових справ і співбесіди психологів наших, в тому числі вивчення їх морально-ділових якостей, йде трошки більше часу. Ну, але у нас є гарний колектив, підготовлені фахівці, які вже навчилися правильно виконувати свої обов'язки, тому ми з цим також справляємося. Коли ви сказали розшукові заходи, то кого ви шукаєте, раз є достатня кількість призовників? Є все-таки ті, хто ухиляються від служби? Ну, законодавство, воно ж не говорить про те, що ми маємо комплектувати Збройні Сили призовниками на добровільній основі. Да? Закон для всіх один, і це обов'язок насправді. Тому ми мусимо проводити розшукові заходи. Крім того, є дуже багато, скажімо, призовників, які в свій час при переміні місця проживання або при переміні місця навчання або місця роботи, вони тим чи іншим способом втратили або свої облікові документи, або зв'язок з тими військкоматами, де вони стоять на військовому обліку. Ми намагаємося таких розшукати, розповісти їм, розказати, допомогти. І частково ці розшукові заходи якраз наслідують цю мету, щоб просто розібратися з тим, де знаходиться власне призовник. Вони не проходять ті форми, як ви раніше бачили, скажімо, сюжетів і центрального телебачення, коли там на зупинках, там в примусовому порядку під конвоєм. Ні, в нас такого немає. Ми більше працюємо через сільські ради, ми більше працюємо через сім'ї, батьків
і через ті колективи, де діти перебувають. Мається на увазі навчальні колективи, адміністрація вузів, можливо, керівники, де вони працюють. Ну, таким от способом. Я чую від мам хлопців призовного віку, що вони бояться за хлопців, аби ті не йшли в армію зараз, коли в країні є збройний конфлікт. Важко донести інформацію про те, що не мається на увазі забирати хлопців до війська. Давайте зробимо з вами це ще раз. У нас, згідно рішення Ради національної безпеки і оборони і згідно указу президента, призовники за весь цей період, за всі ці роки, скільки призивали, за час конфлікту, за час війни, жодного із них не попало в зону бойових дій. Вони проходять службу в базових лагерях військових частин, це все на території України, де немає війни. І згідно цих розпорядчих документів, залучення їх до виконання завдань в зоні бойових дій, воно заборонено. Немає жодного випадку, коли б якийсь такий факт став відомий, оприлюднений. В зоні виконання завдань виконують бойові завдання виключно контрактники. Це ті особи, які добровільно прийшли в Збройні Сили, заключили контракти, і відповідно вони виконують ці завдання. А в цей час призовники, відповідно, виконують їхні обов'язки в базових таборах, ну такі обов'язки, як, скажімо, охорона-оборона базових таборів, наряди, караули, все, що з цим пов'язано. Ну і саме основне – це навчання. Вони вчаться воювати, вони вчаться служити, але за час їхньої служби їм не прийдеться воювати. Ну і саме головне, що у війську вони здобувають – це вміння діяти не як одна окрема одиниця, а в складі підрозділу. Вони повинні розуміти, що тільки так, коли колективно, ми можемо протистояти противнику. Ярослав Олександрович, є країни, в яких навіть жінки проходять навчання в армії, аби у випадку необхідності встати на оборону своєї держави. Ви самі тільки що сказали, що ми знаходимося в стані збройного конфлікту. Немає ідеї, можливо, ви про це знаєте, десь вона там в проєктному вигляді зараз перебуває, щоб навчати більшу кількість населення нашої держави, володіти зброєю, або хоча б якісь базові знати речі про армію і її функціонування. Ну, насправді, не тільки в проєктному варіанті, а навіть в реальному. От ми можемо поговорити про територіальну оборону. Це теж один із способів підготовки цивільного населення до війни і їх навчання, да, у військовому відношенні. Зараз ця система досить ефективно працює, вона була в свій час створена. В послідуючому вона з кожним роком удосконалюється, розвивається. Ми вже тепер більш зряче розуміємо основні задачі територіальної оборони, ми вже розуміємо її структуру. І головне, що не тільки ми, а вже і населення це все розуміє. Дуже багато є у нас людей, які добровільно приходять, записуються в ці підрозділи. І коли в нас відбуваються зборові заходи, ну, наприклад, крім зборових заходів, у нас проводиться там чуть ли не щотижня День стрільця. І вони охоче приходять, в цьому приймають участь. Що планується ще? Ну, я думаю, що буде багато чого нового, тому що передовий досвід усіх країн вивчається, і ми його адаптуємо тільки до наших умов. Я думаю, що ми будемо багато ще чого іншого бачити. Колись ми, наприклад, не знали взагалі про такі речі, як оперативний резерв першої черги, оперативний резерв другої черги. Але ми з часом до цього звикли, ми тепер розуміємо, для чого це робиться. Ми тепер бачимо, що від цього є дуже багато користі, тому що люди, які пройшли вже службу в конкретній військовій частині, на конкретній військовій посаді, залишаються в резерві цієї ж частини на цій же посаді. Їм набагато легше прийти, взяти в діти індустрії, взяти зброю до рук і стати зразу виконувати свої обов'язки, чим комусь, хто прийде новий. Ярослав Олександрович, ще одна пересторога, батьківська і не тільки, і самих призовників – це дідовщина в армії. Я знаю, що, скажімо, кілька десятків років тому, це розказують ті, кому сьогодні вже там по 45, по більше років, це мало місце бути в тій чи іншій мірі в різних там частинах. Як сьогодні це? І коли ви дізнаєтесь про подібні факти, як вирішуються ці конфлікти?
Насправді, я думаю, що такого поняття в армії не існує. Ну, багато чого було зроблено, в тому числі і державою, для того, щоб викорінити взагалі це явище. Ну, по-перше, було зменшено термін служби, власне. Да? Зараз півтора року – це максимальний термін строкової служби. Для тих, хто має вищу освіту, взагалі один рік, за такий короткий період, ну, там набути якихось якостей, які тобі дозволять гнобити меншого себе за віком, чи за станом, чи за статусом, просто ну, не вдається. А по-друге, ну, ви повинні зрозуміти, ну, по-перше, в країні війна. Да? Ті люди, які сьогодні разом вчаться, а завтра можуть разом виконувати бойове завдання, вони ніколи не будуть йти на такі речі, тому що спина має бути прикрита, має бути переконання, що ніхто не вистрілить ту спину. І плюс особливості самої служби. Зараз більше йде на бойову підготовку в підрозділах часу, більше йде часу на освоєння нових зразків озброєння, і тому оці всі побутові речі, вони, ну, на них просто не вистачає часу. І ви ж знаєте, зараз з нашим розвитком і відкритістю армії, всі випадки, які там стаються в армії, вони зразу стають достоянням всього прецедентом суспільства. Прецедентом стала історія про випадок харасменту в армії, коли жінка-військовослужбовець стала говорити про те, що вона відчувала утиски з боку вищого керівництва. Таких історій за час незалежності України я раніше не чув. Я вам скажу так. Є позиція цієї жінки-військовослужбовця, є позиція командування частини. І поки що, ну, наскільки я знаю, в цій справі точка не поставлена. Ні. Там нема дослідження настільки такого явно. Тому і це одне. І по-перше, це ну, поодинокий випадок, це не масово. Дідовщина, про те, що ви сказали, це було колись масове явище. Зараз такого ви не можете сказати, що ми про це можемо чути чи знати. Випадків таких, слава Богу, немає. Я думаю, що їх і не може бути. Я сказав, що для цього вже просто не існує умов в армії. Я рада, що взагалі говорять більше, як мені здається, армія стала відкритіша і сміливішими стали ті, хто там служить. І у випадку, якщо вони відчувають якусь несправедливість, почали про це більше говорити. Принаймні, це тепер має розголос. У нас це стало можливим з початком війни, тому що тоді, коли ми формували нові підрозділи, які потім влилися в склад Збройних сил, через ці шляхи в армію попало дуже багато колишніх цивільних людей. Але разом з їхнім приходом от прийшла оця відкритість в армію, тому що з'явився зворотній зв'язок. Вони спілкуються з тими, хто залишився тут більше. Вони можуть розказувати, вони можуть там якісь речі піднімати для обговорення, для їх викорінення або усунення. І завдяки цим всім процесам зараз ми можемо говорити про те, що армія дійсно стала більш відкритою, вона стала більш демократичною і більш зрозумілою суспільству. Вже кілька позицій ми визначили, що, які змінилися з початком війни. Ну, по-перше, звернула держава увагу на військових, так? По-друге, ми тільки що з'ясували, що армія стала більш відкрита. І ми поговорили про те, що зовнішній ворог змусив військових всередині закривати один одному спину і бути більш товариськими серед молоді, я маю на увазі. Більш і таке згуртованими. Інше. Згуртованими, так. Тобто, як би це не звучало дивно і парадоксально, війна має і зворотну сторону, якісь позитивні моменти все-таки хочеться в них знайти. Ви щойно сказали про добровольців і про людей, які вчора були цивільними, а сьогодні стали військовими. Скільки років в армії ви, до речі? 28 років. 28 років. Да. Коли Україна почала переживати атаку зовні, і почали приходити ці люди і вставати плече до плеча з людьми, які по багато десятків років в армії. Які ви мали емоції? Фактично, це цивільні, які хтось, можливо, і в армії до того не служив, і які погано знаються на військовій справі, і, можливо, навіть якісь, ну, скажімо, традиційні, класичні рамки переступав або розширював. Як реагували ви, військові класичної школи, скажімо так? Ну, абсолютно спокійно реагував, тому що, по-перше, тоді в армію йшли найбільш такі патріотичні люди, найбільш національно свідомі,
які вже були готові виконувати все, що їм скажуть. Тобто вони йшли в армію не так, там, ну, ми підемо подивимося, да, а там рішимо, як ми будемо себе вести. Вони вже були готові виконувати все, що їм скажуть, тому що вони розуміли, що в Україні війна і треба виконувати. По-друге, вони дійсно швидко вчилися, і у багатьох з них вже був досвід. Вони служили або строкову службу в армії, або служили в армії терміни як офіцери чи як інший склад. Але, ну, там, звичайно, був перерив, але вони дуже швидко прийшли і відновилися. А по-третє, ну, була спільна справа, треба було робити справу, і ми більше були на це заточені. Ми формували нові підрозділи, ми їх там наповнювали не тільки людським ресурсом, а отримували майно, зброю, ми їх вчили, ми ходили там на полігонах, там проводили бойові злагодження цих підрозділів, потім готували їх до маршу для заходу в зону виконання бойових завдань. Тобто тоді не було часу взагалі, не то, щоб придивлятися один до одного, тоді просто треба було робити роботу. І якраз тоді з двох сторін була добра воля. З нашої, тому що нам треба було, це наша робота, і ми хотіли таких людей. А з їхнього боку, бо вони хотіли швидше навчитися і швидше піти захистити державу. Зараз, ну, зараз вже трошки по-іншому, але зараз вже система в Збройних силах розвинена настільки, що всі люди, які попадають в Збройні сили, вони попадають через навчальні центри. І вони там три місяці проходять підготовку таку, там інструктори з ними працюють професійні, що вони вже приходячи відповідно до війська, безпосередньо військової частини, вони вже сприймаються як свої. Тобто вже там не видно такої великої різниці. Ми можемо говорити, що сьогодні армія більш професійна, ніж, наприклад, в 2015 році. Я маю на увазі саме тих людей, які на Сході боронять країну. Однозначно. Вона, звичайно, стала більш професійна, тому що, ну, до 2015 року, взагалі, от коли немає реальної загрози, то ці всі процеси протікають, ну, скажімо так, не з такою відповідальністю. Зараз армія набагато професійніша внаслідок цього, і вона ще більш професійна внаслідок того, що вона наповнилася новими зразками, новітніми озброєнням, тих, яких раніше, ну, ми не бачили і не знали. А зараз вони є, слава Богу, і їх опановують, їх використовують. Ярослав Олександрович, чи не знаєте ви випадків, коли, повертаючись сюди, люди, які були, скажімо, малокомпетентні на Сході, повертаючись сюди, привозили з собою зброю, привозили з собою навички, можливо, які використовували в цілях, скажімо, мирного життя. Я ось що маю на увазі. Відбувалось постійне курсування людей на схід і назад. І було багато історій, коли приїздили хлопці, привозили з собою там якісь вибухові речовини, які зрештою потім неправильно зберігали, бо не знали, що і як з ними робити. Оцю проблему ви бачили? Можна було її прорахувати на перспективу? Ну, ви повинні зрозуміти, ну, ми ж всі люди, да? І у нас у всіх там щось внутрі сидить, те, що нас заставляє робити ті чи інші речі. Ну, це теж також живі ж люди, да? Хтось там, можливо, щось собі там привозив, тому що йому хотілося десь рибу поглушити, да? Хтось навпаки думав, що він від когось там буде захищатися тут, якщо сюди прийдуть. Або, можливо, там в когось якась була там обіда на когось. Ну, я не знаю, які... Мені, наприклад, ці мотиви з одного боку зрозумілі, але я би так точно не робив, тому що, ну, воно якось нелогічно і нерозумно. Запобігання цьому – це питання до правоохоронних органів? У нас зараз це запобігання налагоджене. У нас є військова служба правопорядку, яка працює в тому числі на всіх вокзалах, на всіх мережах, якими пересуваються там автомобільний транспорт, машини всі доглядаються. Ну, от недавно ми там були, да, в зоні виконання завдання, їздили вітати нашу після цьому бригаду з 6-ю річницею з дня її утворення. То незалежно від того, хто їде там, чи це їде голова обласної державної адміністрації, чи це їде там просто людина, всі машини доглядаються, повністю перевіряються і багажники, і салони, і люди оглядаються. І в тому, і в зворотньому. Тому зараз, скажімо так, вивезти щось ще, чи ввезти, ну, мені здається, неможливо. Контроль ще й в частинах, тому що ми знаємо, що та зброя, те озброєння, яке є на, вибачте за тавтологію, на озброєнні у військових частинах, воно постійно підлягає ревізії.
Це все рахується, це все, якщо воно використане у бою, то треба переконатися в цьому, воно потім списується. Якщо воно на складах десь, то воно постійно в обліку, постійно під контролем, під замком, під охороною озброєною. І контроль, він, наскільки там я знаю, тройний, четверний. Тому що перед тим, як людину відправити у відпустку, вона оглядається, всі речі, які вона з собою везе, оглядаються. Вона перетинає межу військової частини, оглянута уже, а потім уже ті контролі далі, які там є і на вокзалах, і на контрольно-перепускних пунктах. Тому просто так зараз провести неможливо. Ви, я знаю, були в зоні бойових дій увесь період, періодично там, увесь період, поки триває війна. Чи можете ви спостерігати за тим, як вона змінюється і в частині того, як ми налаштовані, озброєні, забезпечені, навчені, і в частині того, який наш ворог? Змінився сам характер бойових дій. Да? Якщо в період 2014-2015 року це були інтенсивні бої, і постійно була динаміка, то зараз є лінія зіткнення чи лінія розмежування, як говорять. Да? Це 500 кілометрів фронту. З тої сторони стоїть ворог, який вже нам відомий. Ми вже знаємо назви всіх підрозділів, ми знаємо командирів, ми все знаємо. І з нашого боку стоять наші війська, які стоять на підготовлених позиціях, які захищені і в тому числі залізобетонними укриттями. Матеріально-технічна база, як сьогодні з цим? В основному всі питання матеріального забезпечення вирішені. Це речове забезпечення, це, власне, продукти, харчування. Навіть питання, які були популярні на початку війни, коли везли там прилади нічного бачення, коли везли там безпілотники, вони теж вирішені. Зараз все це йде централізоване постачання по лінії Міністерства оборони. Ще важливі питання повернення хлопців сюди, їх реалізації тут, реабілітації їх тут. І я хочу нагадати, що багато зусиль було докладено тут на місцях і по всій вертикалі. Тобто президент, наприклад, купував квартири військовополоненим на Кіровоградщині. Ми маємо госпіталь, в який було інвестовано там близько 40 мільйонів гривень, який займався і займається досі реабілітацією вояків, що повертаються із бойових дій. Ми пам'ятаємо, що ви разом з першими особами області зустрічалися з родинами, які втратили своїх близьких. Це було там приурочено чи то до якихось, ну, скажімо, свят. Ну, тобто знаходили привід і підстави, аби зустрічатися з дітками, які втратили своїх батьків, з дружинами, які втратили на сході своїх чоловіків. Наскільки сьогодні ви відчуваєте, що держава і в тому числі обласне керівництво звертає увагу на потреби військовослужбовців, які повернулися звідти? Чи діють так само програми, які діяли на там ще кілька років тому на підтримку військових формувань, що розташовані на території Кіровоградської області? Пам'ятаєте, тоді за кожною територією були закріплені ці військові формування і таку підтримку здійснювали навіть не тільки з центру, з області, з обласної там скарбниці, а й районні бюджети. Я хочу тільки зазначити одне, що та система, яка була налагоджена, да, шефської допомоги, в тому числі і соціального захисту, вона збережена в цей час. І до сих пір є розпорядчі документи, в тому числі місцевих органів влади, за якими закріплені військові частини, за районними державними адміністраціями надається шефська допомога. Є, ну, комунікація між командуванням військових частин і їхніми шефами, адміністраціями. Власне, є багато, ну, зустрічей, які відбуваються на їхньому рівні. По питанням соціального захисту, ну, дивіться, у нас зараз, наскільки я розумію, маємо десь більше 10 тисяч осіб, які пройшли за всі ці роки, з початку війни, пройшли через це горнило. Да? Це тільки ті люди, які, власне, пройшли, а ще їхні сім'ї. Да? Тому з ними працюють і Департамент соціального захисту обласної державної адміністрації, з ними працює система військових комісаріатів, тому що багато з них є
такими, хто отримує або пенсійне забезпечення по лінії Міністерства оборони, або отримує якісь соціальні виплати. Це також все робиться, ну, через військовий комісаріат. Путівки санаторно-курортного забезпечення, діти їхні направляються на відпочинок. У нас ця програма зараз вона не працює в зв'язку з тим, що карантин, але через цю програму дуже багато дітей оздоровилися, в тому числі за кордоном. При цьому ми стараємося охватити всіх і по бажанню в основному враховувати, і навіть якщо, наприклад, вони не мають там матеріальної можливості, то ми знаходимо ресурсних людей, які їм таку можливість надають. Просто що тоді, коли воно це все починалося, і коли воно було, як то кажуть, вперше, да, воно трохи, можливо, більш яскраво там відображалося в засобах масової інформації. А зараз ця робота, вона стала як повсякденна, і тому, мабуть, їй трошки менше приділяється уваги. Але вона постійно проводиться, і я думаю, краще було все ж таки спитати не у мене про це, тому що я як одна із сторін, яка виконує цю роботу, а, мабуть, у них, да, наскільки вони відчувають, чи збільшилась, чи зменшилась, чи проводиться на достатньому рівні, чи на недостатньому. Але, ну, я із засобів масової інформації, я за ними слідкую, в тому числі і за соціальними мережами. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли б хтось поскаржився, да, що десь когось не вислухали, десь комусь не допомогли, десь когось не прийняли, чи, наприклад, вирішили якесь питання. Є маса випадків, коли скаржаться на, ну, скажімо, якісь базові такі речі, на неможливість проїхати в транспорті за пільговим. Ну, це більше, мабуть, да, через незнання. Квитком. Це, можливо, якісь просто такі, ну, місцеві там ситуації, коли десь просто хтось когось не зрозумів. Коли воно вже виходить на якийсь рівень, то там все зразу розуміється. Я у вас хочу як у військовослужбовця спитати, чи відчуваєте ви, що статус людини у формі суттєво підвищився, ніж це було до збройного конфлікту? Поясню ще, чому питаю, тому що от соціологія зараз показує, що раніше люди виносили війну на першу позицію. Що вас турбує? Війна в країні. Зараз це вже там, скажімо, десь третя чи навіть четверта, а перед тим якісь проблеми насущні, там, скажімо, відсутність роботи, чи неналежна зарплата, чи там хабарі, чи ще щось, ну, якби класика соціуму. Ви як відчуваєте? Як сьогодні суспільство сприймає військового? Ну, ви розумієте, наше місто не таке велике, да? Ну, нас все так сконцентровано. По-перше, наше місто засновувалося як місто військових. Так? Потім велика концентрація військових тут завжди була, що в радянські часи, що в часи незалежності. Ну, по-перше, це наш третій полк, да? Спецпризначення. Крім того, у нас тут формувалася бригада територіальної оборони. Ну, я просто до того веду, що тут завжди природньо, що є людина в формі. І вона ходить по вулицям, її всі бачать. І сприймають завжди військових, що тоді, що зараз, досить, ну, я б сказав, нормально. Да? Ну, нормально, це так, я м'яко ще сказав, але, ну, більше навіть можна сказати, з повагою. Ну, тому що розуміють, коли така велика кількість людей, наприклад, які скалічені були, і про це всі знають, да, яких поховали, в тому числі на нашому цвинтарі, де є алея почесних поховань. І коли ці речі відбуваються, все місто, воно в цьому приймає участь, тому що воно це бачить, або воно там присутнє, або воно бачить це по телебаченню, або і тому я не думаю, що в когось в цьому місті колись підніметься язик сказати про те, що військові там такі чи не такі. Ну, особисто я на своєму прикладі можу запевнити вас, що я відчуваю, да, повагу до людини в формі і повагу до статусу військового. Я думаю, що по Україні, мабуть, таке ж саме відношення. Я не знаю, як воно буде далі. Ну, чим далі від війни, знаєте, воно нібито ж як міняється відношення. Але зараз є війна, і всі це реально розуміють, і всі розуміють, що крім військових ніхто не захистить. Тому сприйняття і повага є.
Всі інші питання, там, які виникають, ну, є у нас, я ж не буду скривати, і ви це зрозумієте, якісь радикальні люди, там, яких ну, ніколи не переконає нічого. Він поки сам не попробує, він буде ходити розказувати, що яка там війна, про що ви там говорите, таке інше. Ну, для цього, мабуть, треба просто дати можливість людині піти і спробувати, щоб відношення змінилося. Але в цілому відношення правильне. 20 чи навіть більше 20 років в армії дають вам можливість вже сьогодні бути експертом. Можна дивитися градацію, що відбувалося зі Збройними силами України протягом цих 20 років. З вашої точки зору, як і чим ми можемо підсилитись? Мені цікава ваша думка про статус нашого війська в НАТО чи окремо, скажімо, самотужки чи ну, позаблоково, чи все-таки пліч-о-пліч з кимось. І на кого варто нам рівнятися, як ви вважаєте, чий досвід переймати? Тому що практика життя показала, що армія мусить бути сильною, на неї потрібно звертати увагу. Але не тільки фінансово, а ще й, мабуть, якісь стратегічні речі треба теж змінювати. Ну, моя думка, це однозначно блоковий статус. Ми маємо бути в складі тих країн, які займаються колективною безпекою. В світі відбувається глобалізація. Да? Ну, в армії також. Ну, все йде до того, що ми повинні разом думати, як ми будемо протистояти ворогу. І на рівні зразків озброєння, і на рівні навченості, і на рівні спільного виконання завдань. Тому що практика того, що ми були самі, да, вона показала, що коли людина сама, чи коли армія сама, чи коли держава сама, є спокуса у когось завжди з нею поступити, хто більш сильніший там чи... Тому однозначно тільки так. Тому що, крім усього прочого, ми повинні бути спокійні за те, що наші діти завтра да, будуть служити, скажімо, не на Магадані десь, а можуть служити, припустимо, в Бельгії чи в Франції чи десь. Для мене цей вибір ну, очевидний, тому що там більше і цивілізації, і там зовсім інші принципи. То все створювалося не для нападу, а для оборони. А все інше, то, що існує зараз в світі, ну, воно в мене не викликає ніякої довіри. Самі ми однозначно не справимося. Ну, і тому, зараз, як ви бачите, країна там доєднується до того блоку і розвивається, і взагалі претендує на членство. Ну, досить правильна політика, я з нею згодний повністю. Є багато критики відносно рішень, які були ухвалені в перші дні збройного конфлікту. Наприклад, там є ідеї, що ми дуже, ну скажімо, мало чинили опору, коли у нас забирали Крим. Є категорія людей, які кажуть, що ми і на Сході повинні були більш рішуче діяти, наступати, а не вичікувати. Не знаю, чи час зараз уже оцінювати ситуацію, але тим не менш, як ви вважаєте? Ну, знову ж таки, я не настільки, як ви сказали, експерт, да, хоч ви вважаєте мене експертом, щоб в такому глобальному масштабі оцінювати дії. Тим більше оцінювати дії керівництва, да, держави, в тому числі Збройних сил. Я думаю, що кожна людина на тій чи іншій посаді приймає рішення відповідно до тих знань, які в неї є. Ми на своєму рівні не володіємо тим обсягом знань, який був тоді у тодішнього керівництва держави і Збройних сил. Я думаю, що якби було достатньо у нас сил, да, і якби ми знали це, і я думаю, були б зовсім інші рішення. Ну, були рішення ті, які були. Чим керувалося те керівництво, нам невідомо. Тому судити їх за це, ну, чи скажімо, сказати, я би прийняв таке рішення, чи я би прийняв краще рішення, я так не можу. Я думаю, ніхто не може. Така була ситуація, і, можливо, то були єдині правильні дії. Ну, завдяки цьому, можливо, зараз немає війни тут. Я не знаю, як можна це оцінювати, як би було б, якби було. Да? Ну, ми виконували завдання ті, які стояли перед нами, і завдяки тому, що ми їх виконували, можливо, ми зараз живемо. Хоча тоді, я вам можу, ну, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, 14-15 рік, очікування були самі складні. Да? Ми думали, що війна швидко дійде, в тому числі до нашого міста. Ну, бачите, вона не дійшла. Вона зупинилася саме там, де треба було зупинитися, мабуть, в той час. Як вважаєте, цей конфлікт все-таки можна закінчити за столом переговорів, чи ми в змозі збройними силами його завершити?
тим чи іншим способом всі конфлікти закінчуються за столом переговорів. Навіть якщо, скажімо, війна програна, все одно сторони сідають за стіл переговорів, хтось підписує пакт про те чи інше, а хтось там підписує капітуляцію. Ну, однозначно за столом переговорів. Тому ж ми і нікуди не йдемо, ми намагаємося зараз вирішити цей конфлікт і цю війну завершити мирним шляхом. Може все змінитися точно так же, як воно почалося, різко і швидко. Але як воно буде, поживемо, побачимо. Поки що я не можу твердо стверджувати, що сядять, поговорять і все завершиться. Да, я думаю, що самий прийнятний спосіб – це комбінований. Мають бути гарно підготовлені Збройні Сили як аргумент в переговорах, в тому числі. Має бути державна політика направлена на те, щоб роз'яснити всім, і по ту сторону, і по цю сторону, що відбувається. Повинна працювати не тільки там пропаганда і роз'яснення, да, а повинно ще прийматися якісь рішення, які задовольнять всі сторони. Але при цьому, звичайно, ми повинні розуміти, що своїми державними інтересами ми не повинні поступатися ні територіями, ні статусами, нічим. Якщо всі гілки влади будуть працювати консолідовано, якщо армія буде готова, то і будуть підстави сісти за стіл переговорів і закрити ці питання. Що ви скажете про контрактну армію? Що отримала Україна з тим, як ми почали от таким чином формувати свої Збройні Сили? Ну, ми отримали професійну армію, ми отримали велику кількість людей підготовлених, які в будь-який момент готові, навіть після того, як вони звільняться з Збройних Сил, взяти зброю до рук і знову стати в ряд з діючими бійцями і виконувати свої завдання. Це світова практика. Ми не можемо видумати щось своє. Ми повинні йти тими шляхами, які вже до нас хтось проторив. І оскільки ми такими шляхами йдемо, то, я так думаю, на сьогодні це саме один-єдиний правильний варіант. Мені здається, є показовим, коли у людей закінчується служба, вони потім її поновлюють знову і знову за контрактом. Тоді стає зрозуміло, що і сам контракт задоволений умовами служби. Аналізували ви цю ситуацію? Можливо. Ну, знаєте, людський фактор. Люди там заключають контракт. Вони за якийсь період служби там починають десь думати щось по-другому. Да? Потім вони приходять в цивільне життя, переконуються, що там було все ж таки нормально, і вони повертаються. Да? І вже потім, як правило, не звільняються. Але вони повинні побувати і там, щоб зрозуміти, де їм краще. Ну, практика того, що після звільнення люди поновлюють контракти, да, вона дуже зараз поширена. Дуже на яких умовах сьогодні працюють в армії, якщо так можна сказати, контрактники? Ви маєте на увазі умови... Я маю на увазі фінансове забезпечення, да, скажімо, від і до. Яких фахівців потребує армія? З кого вона вкомплектована вже зараз? Армія – це держава в державі, тому їй потрібні всі фахівці, якщо вони досить, ну, гарно підготовлені і вони дійсно вміють виконувати завдання. Це не тільки, скажімо, як ми привикли, тільки фахівці бойового складу, да, там стрільці. Це і водії, які займаються питанням перевезення і забезпечення, це і фінансисти, це і юристи, це і психологи, особливо психологи зараз, і медики, які виконують масово свої завдання. Фактично все, що ви бачите в цивільному житті, фахівці всіх цих професій, вони потрібні і в армії. На яких умовах? Ну, фінансове забезпечення, воно відоме. Да? Контрактник, ми постійно озвучуємо суму, скільки він отримує, там, скажімо, по першому року служби, скільки потім з часом йому набавляють, скільки він виконує при виконанні завдань в базових таборах, скільки на передовій, на першій лінії, на другій лінії. Ми говоримо про ті виплати додаткові одноразові, які виплачуються при укладенні контракту, тому що при укладенні контракту виплачується підйомна допомога контрактникові. Також ми говоримо про ті речі, коли замість, скажімо, там, житла, яке міг би отримати військовослужбовець, він отримує компенсації грошові. Ми говоримо про компенсації за проживання, якщо в тій території, де він служить, немає житла у нього, власне. Ми говоримо про соціальний захист у вигляді соціального забезпечення і можливості відпочити
у наших госпіталях, у наших санаторіях, які існують Міністерство оборони, не тільки для військовослужбовців, а й до членів сімей. Ми говоримо про ті пільги, які мають діти при вступі, при навчанні військовослужбовців. Ми говоримо про пільги для сім'ї. Дуже великий масив і постійно над цим працюють в Збройних силах, розширюючи ці ці можливості. Але ви ж зрозумієте, що ці можливості вони обмежаться тільки тими фінансами, які може забезпечити держава. Тому, виходячи з того бюджету, який затверджується щороку для Збройних сил, ми можемо говорити про або зростання, або, скажімо, згортання тих чи інших соціальних пільг для військовослужбовців, членів їх сім'ї. Якщо говорити про останні роки, яку динаміку ми бачимо в цьому напрямку фінансування армії, я маю на увазі? Ну, з кожним роком фінансування зростає, насправді. Воно зростає, тому що потреби в армії ростуть. Ми ж бачимо, що навіть закупити, там, я не знаю, елементарно, там, ну, скажімо, якісь там автомобілі, да? Ціна в 2014 році і ціна в 2020 році – це різні ціни. Тому що, по-перше, це автомобілі різні. То одної категорії – це зовсім іншої. Тож стосується і озброєння. Особливо, якщо воно високоточне. Тому державі, я так розумію, розуміють про те, що ціна зростає, відповідно, закладати більші суми. Вони закладаються. І, тут же питання не тільки в тому, що закладається, в тому, що ще тратиться, то, що надається. Ну, поки що всі бюджети виконувалися. До сьогоднішнього моменту у нас не було такого, щоб, скажімо, закладена була одна сума, а там якась частина десь була не виплачена. Поки що виплачується, слава Богу. Ну, по крайній мірі, я вам можу сказати, що Збройні Сили – це єдина організація, де грошове утримання військовослужбовцям і всім, хто служить в Збройних Силах, виплачується день в день, без затримок. Немає жодної військової частини, де є затримки по зарплаті. Ще пак це люди озброєні. Який навчальний заклад закінчували ви? І як ви оцінюєте роботу нинішніх навчальних закладів, які готують вищий склад офіцерів? Я закінчував на той час, воно називалося Одеське артилерійське командне ордена Леніна імені Михайла Васильовича Фрунзе училище, да, командне. Воно розташовано в місті Одеса на вулиці Фонтанська, дорога 4. Зараз там є також заклад Міністерства оборони. Це виш називається Одеська, це Академія сухопутних військ в місті Одесі, яка також готує в тому числі артилерістів. Тільки якщо раніше вона готувала артилерістів командного складу, то зараз вона готує більше артилерістів-інженерів. Крім того, там відкрилося безліч нових факультетів, оскільки це вже тепер академія, не училище, то там вони готують і тиловиків, і автомобілістів, і вони також готують там фахівців повітряно-десантних військ. Дуже широкий спектр. Ми вчилися на одних принципах, вони вчаться відповідно на інших, тому що за цей час і в тому числі військова наука, вона пішла трошки далі, вона вже більше використовує досвід не так, як ми використовували досвід країн і республік Радянського Союзу, а вони вже використовують світовий досвід, в тому числі передових країн НАТО. Їх учили, нас учили на одних зразках озброєння, їх вже учать зовсім на інших. Нас учили одним принципам війни, їх навчають іншим. Понятно, що база завжди одна, але мені здається, що теперішня освіта, вона трошки більш широка. Нас вчили конкретно стрільба, там, застосування підрозділів артилерійських. І це такі межі, вони хоч і вузькі, але вони досить глибокі. Тому що вивчити цю науку насправді складно. Нинішніх фахівців вчать воювати по іншим принципам і в складі інших підрозділів, але от зараз, буквально там на прошлій неділі, був випуск. Да, і ми дивилися, не побачив різниці
ніякої між нами і між ними. Такі самі гарні молоді офіцери випустилися, такі самі стояли, плакали батьки поряд, там дружини, можливо, в когось там дівчата-невісти. І вони точно так же через через місяць після того, як вони випустилися, відгулявши свою першу офіцерську відпустку, прийдуть в частини і будуть виконувати завдання, яке виконували ми. Краще чи гірше, ну, не мені оцінювати. Понятно, що мені краще моє, тому що воно мені звичніше, але я розумію і це, тому що я бачу, що фахівці приходять гарно підготовлені в Збройні Сили. Ви ніколи не шкодували, що життя своє присвятили армії, своє професійне життя? Ні, ніколи. Такого не було. Я думаю, що цією відповіддю можемо закінчувати нашу програму. Я дуже дякую вам за участь у ній. Дякую вам. За стислі військові відповіді, але, як мені здається, поговорили по суті. Дякую вам.